У стані середньої важкості каретою швидкої допомоги сьогодні вночі до обласної лікарні привезли цілу сім'ю із села Бармаки. Попередній діагноз – отруєння чадним газом. Дворічну дитину Марійку відразу відправили до дитячої реанімації. Батьків, 26-річну Катерину та 27-річного Сергія – у відділенні детоксикації. Після надання допомоги стан їх значно покращився. В задовільному стані вони відмовились від подальшого перебування в стаціонарі лікування і обстеження і виписані додому. Сьогодні дитина переведена з реанімаційного відділення, де вона лікувалася з приводу отруєння чадним газом середнього ступеня важкості. Переведена до нас сьогодні в задовільному стані. Як вдалося з'ясувати, потерпіла родина проживає у двохповерховому будинку. Сьогодні вночі у помешканні котел почав давати збої у роботі. На щастя, батько вчасно почув плач своєї дитини, а дружина тим часом скаржилася на погане самопочуття, нудоту, головний біль та запаморочення. Враховуючи, скажімо так, динаміку руху газу чадного, він є набагато легший за повітря, він піднімається нагору. Із-за того і вийшло так, що молода сім'я отруїлася продуктами неповного згорання проводного газу. Фахівці кажуть, усе могло закінчитися значно трагічніше, адже усі на момент викиду продуктів горіння спали.